14 грудня в обласній лікарні імені Мечникова відкрився пункт букросингу. Букросинг – популярний у Європі вид вільної передачі чи обміну книгами. Людина, що вже прочитала книгу, залишає її у громадському місці для того, щоб інша особа могла цю книгу знайти, прочитати та в свою чергу повторити таку ж дію. Букросинг у лікарні оформили у вигляді книжкових полиць, які складають слово «read», що у перекладі з англійської «читати». Головне правило букросингу у лікарні – замість узятої книги поставити іншу. Подібні куточки вже є в різних державних установах нашої області. Різножанрова література включає як класичні твори, так і новинки, що можуть зацікавити працівників установи та пацієнтів. За рік у лікарні імені Мечникова проходять лікування близько 40 тисяч людей. Мы подошли креативно к этому вопросу и сделали книжные полки в виде слова «read». Эта идея очень понравилась многим людям, и первыми к нам обратились учителя Днепропетровской школы. Мы помогли им оформить такой букросинг, и дальше уже пошел такой снежный ком. Мы подарили полки национальной полиции, нескольким районным государственным администрациям, мэриям. И сейчас активно волну чтения книг и открытых библиотек подхватили наши больницы. Обязательно должно быть такое место, где человек может взять книгу, прочесть, вернуть или принести свою, которую он взял с собой, уже прочел, а новую взять негде.